Ситуація нашого проведення нашого круглого столу зумовлена саме цією історичною датою, яку ми відзначаємо, 94-ту річницю з Дня Соборності. Я не буду говорити, бо я не історик, але як людина, яка причетна до того акту, який називався ланцюгом злуки, можу сказати, що з того моменту я щороку, і не лише я, і всі ми, хто причетний до цього дуже важливого моменту історичного, коли ми долали колосальні стереотипи, закладені з минулого, закладені особливо в радянський період, коли Україну штучно ділили, коли протиставляли, і на цьому протиставленні, запроваджуючи мережево, я б сказав би, такі механізми по денаціоналізації України, коли всі кадри контролювалися відданими Москві людьми, коли Західна Україна просто була знівельована, ми усвідомлювали, що треба були всі ті, хто причетний був до руху, а тут я запросив тих людей, які мали участь і брали участь, і далі перейняти проблемою єдності України, цілісності її, і хто брав участь у тих політичних моментах нашого національного життя, хто формував цю політичну силу, який називався Народний рух України, хто причетний до акту державотворення, хто приймав Конституцію, хто утверджував Україну і в регіонах, і поза тими регіонами, які сьогодні називаються україноцентричними. Все це дає мені підстави дійсно вас привітати з тим днем, який ми будемо завтра відзначати. Але ми почали це відзначення значно раніше. Ми проводили і круглі столи, і зустрічі в різних аудиторіях для того, щоб пояснити, чому це так важливо. Мої короткі аргументи, буквально як тезово. Якби не було великої історичної цілісності національної, яка формується не десятиліттями, яка в умовах бездержавності витримує все, що називається тисками і географічними розподілами, якби не було сформовано єдиного культурно-історичного цілісного масиву, який називався Україна, якби не було тих принципів фундаментальних, на яких вистояла нація, це традиції, це історична пам'ять, це колективна пам'ять, ніколи в житті не відбулося того, що відбулося 94 роки тому. Єдність була настільки і фундаментальною, прошу вас, Іване Олександровичу, що цей момент відродження, момент соборності, він є найважливішим, я б сказав би, процесом відродження нації, коли вона відчула знову потребу бути цілісною.